де Ісус здійснив своє перше чудо в присутності своєї матері. Вибрана тема – довіритися Ісусу Милосердному, як Марія. Що лише скаже вам робіть? Дуже добре поєднується також з надзвичайним ювілейним милосердям. Хвороба, особливо якщо вона тяжка, завжди призводить до кризи людського існування і викликає глибокі запитання. Інколи на початку можливий момент бунту, що це сталося саме зі мною, можна впасти у відчай, думати, що все втрачено, що вже нічого не має сенсу. У таких ситуаціях віра в Бога з одного боку переживає випробування, але в той час вона віднаходить увесь свій позитивний потенціал. Не тому, що завдяки вірі зникає хвороба, біль чи питання, які вони породжують, а тому, що віра дарує нам ключ, з яким можемо відкрити більший глибокий сенс того, що переживаємо. Ключ, який допомагає нам побачити, як хвороба може стати шляхом до більшої близькості з Ісусом, який йде поруч з нами, несучи хрест. Цей ключ нам передає Марія, яка добре знає цей шлях.